От, наприклад, як тільки в Криму почалися ті події, я одразу виступив у Верховній Раді і сказав, що треба діяти рішуче, треба зразу тоді, коли оті 100-200 чоловік захопили Верховну Раду Криму, уряд Криму, треба було туди десант, от ухвальону Альфу, спецпідрозділи, які вбивали людей на Майдані. От де вони мали діяти, в Криму. Негайно туди захопити тих диверсантів, ліквідувати їх або знешкодити, ввести війська українські в Крим, і зовсім інший розклад був. Мене називали в парламенті провокатором, бо бачите, я не даю можливості з агресором домовитися полюбовно. От домовилися, що вчора провели референдум. Тому я вважаю, що тільки рішучі дії здатні зупинити велику війну. На моє тверде переконання, Путін на Криму не зупиниться. Стратегія Росії полягає у тому, щоб Україна втратила незалежність через відторгнення частини території на Сході. Ви почитайте, вам любий диверсант, який учився в школі КГБ, розкаже. Те, що сьогодні відбувається на сході України, це робота диверсійних служб, це робота агентури, це робота п' ятої колони, яка є в Україні, партія регіонів і комуністична партія. До речі, я запропонував проєкт постанови сьогодні про те, щоб заборонити Компартію і партію регіонів. От меморандум, підписаний 13 березня, кілька днів тому. Від партії регіонів Константінов, від «Русське єдинство» Аксьонов, від партії «Союз» Савченко, від компартії Соломахін. Де вони, значить, визнають референдум, рішительно пресікаціями, доступними нам средствами попитки зриву проведення референдума, призвати членів цих організацій активно і добросовісно працювати в збирательних комісіях, рекомендувати членам своїх організацій і всім своїм політичним сторонникам підтримати вопрос за воссоединення Криму з Росією. Це називається державна зрада. Фракція комуністів у парламенті не голосує за жодні рішення, які зміцнюють обороноздатність країни. Не голосують навіть за звернення до Росії про те, щоб вивести війська із України. Тобто я питаю, для чого нам ці організації? Це колабораціоністи, які фактично сприяють ворогу. А як назвати тих жителів України, які зараз в Луганську, в Донецьку блокують наші військові частини, які висуваються на захист України? Це державна зрада. За законами військового часу це взагалі поліцаї. Як під час Великої Вітчизняної війни поліцаї служили фашистам, сьогодні новітні поліцаї під російськими прапорами виходять за гроші Москви і проводять мітинги за воз'єднання з Росією. За моїми підрахунками, таких в Україні порядка 50 тисяч людей. В Україні 46 мільйонів людей. 5-10 тисяч людей ходить з російськими прапорами і мутять воду. Я пропоную цих людей і зареєстрував відповідний проєкт постанови. Ми живемо, давайте говорити, ми живемо в умовах війни. Нам Росія оголосила війну. Ми маємо для того, щоб перемогти в цій війні, Україна має захищатися, Україна має вживати рішучих радикальних заходів заради захисту своєї територіальної цілісності. Олег, но те, которые вам говорили, что вы экстремист, они имели в виду, я как бы их логику пытаюсь понять, они имели в виду, что если Украина бы сделала, как вы говорите, ввела бы туда войска, то Владимир Путин бы повел себя ровно как в Грузии. Да? Ввел бы войска, забрал бы силы и дошел бы до Киева. Значит, а потому что Альфу надо было вводить до... Олексей, поперед батька в пекло, не спеши. Значит, Савік, Путіна може зупинити тільки загроза Великої війни. На моє тверде переконання, якби ми отам задавили... Ну, слушайте, ви говорите, його може... От послушайте Дмитрия Киселева. Да, я чув цього шизофреніка, який погрожує ядерною зброєю. Ви, но очень многие зрители наши, нет, в том-то все и дело. Мы все слышим и знаем, потому что мы этим живем. А люди этого не знают. Давайте послушаем. Вот одна фраза. Нет, но... Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Суть в том, что даже если люди во всех наших командных пунктах после вражеской атомной атаки замолчат, неуязвимая система автоматически отправит в полет наши стратегические ракеты из шахт и из подводных лодок в правильном направлении. Найдите сами, это публикация на сайте российской газеты от 22 января. Крайне интересно, система периметр поиски. Значит, Савик, подивіться, будь ласка, на це телеканал Россия, понимаете? Подивіться, будь ласка, на це на манікюр. Кюрене і на педикюрене существо. Про що він може ще говорити, цей підерас, вибачте мене. Він погрожує всьому світу ядерною зброєю. Хай він з собою розбереться. Послухайте мене. Значить,
Україну ми можемо захистити лише коли ми будемо діяти рішуче. Будь-яка політика, підірас це парламентське враження? Да, це в даних умовах це парламентське. Будь-яка політика потакання агресору призведе до поразки. Я твердо про це заявляю. І у нас перед очима приклад Криму. Ми фактично потакали агресору. Сьогодні ми отримали де-факто. Україна втратила контроль над Кримом. Тому я пропоную, зважаючи на ситуацію, розірвати дипломатичні стосунки з Росією. Запровадити візовий режим з Росією, звернутися до Євросоюзу з проханням ввести безвізовий режим для громадян України і заборонити в'їзд до країн Євросоюзу жителів Криму з російськими паспортами. Наголошую, для того, щоб вони нікуди далі своєї любимої Росії не могли поїхати далі. Мають бути заборонені Компартія і Партія регіонів як посібники окупантів. Далі. Я пропоную економічними методами діяти. Треба встановити європейську ціну на газ, на транспортування російського газу території України. Сьогодні нам Росія платить $10 за 1000 кубів. Я пропоную мінімум $500. Якщо відмовляться платити, припинити транспортування газу. Далі. Денонсувати великий договір про дружбу і співробітництво від 97-го року, адже дружба закінчилась, почалась війна. Денонсувати угоди про перебування Чорноморського флоту у Севастополі на Криму. Далі, громадян України, які беруть участь у сепаратистських мітинах під російськими прапорами за від'єднання частини території України і приєднання до Росії, визнавати посібниками окупантів, позбавляти українського громадянства і виселяти їх до Росії. Ти далі. А я не воюю з людьми. Коли у нас п'ята колона, Олексій, послухайте мене. Як на війні, можливо, це звучить жорстко. Війна з ким? Війна з окупантами і війна з тими, хто потакає окупантам. Які допомагають, які виконують функції фашистів. І назначені їм силовики. С 22 февраля по 28 февраля ничего не делали. Надо было вводить Альфу, спецподразделения, брать под контроль Совет министров Крыма, парламент Крыма. Вы правы, но надо было это делать до. Потому что надо немного думать головой. И для этого у нас должна быть служба безопасности Украины и другие органы. Я лично присутствовал 28 февраля утром, когда захватывали российские спецназовцы аэропорт Симферополя. Там было 3 милиционера, и они растерянно смотрели вокруг. Нужно воевать сначала с теми политиками в Киеве, которые увлеклись дележом портфелей, вместо того, чтобы заняться самой горячей точкой Крымом. Второе, ни в коем случае нельзя ставить вопрос, что жители Крыма, которые оказались заложниками в этой ситуации, чтобы они никуда не могли выехать, не нужно с ними воевать. Наоборот, им нужно показать, что Украина как раз к ним относится с уважением. Украина им не отключает ни газ, ни воду, ни электричество. И Украина начала развиваться. И тогда мы вернем себе Крым со временем. Если мы их будем силой заставлять, мы будем напоминать Россию, которая сегодня ведет себя как тот мужчина, который хочет забрать женщину, но не убеждает ее. Он пришел с автоматом и говорит, выйдешь за меня замуж, и наставил на нее автомат. Давайте разделять людей, які живуть у Криму. При всій повазі, але значна частина людей, які отримали російські паспорти, вони фактично працюють на Росію. Отож показують кого? Що вони ж голосували, не я голосував. Тому громадян України, кримських татар, росіян, які є прихильниками єдності з Україною, українська держава має максимально підтримувати і допомагати. Коли ми ведемо мову про громадян України, які фактично зрадили Україну, які отримали другі паспорти, і які сьогодні служать іноземній державі, яка фактично окупувала Україну, ми маємо діяти адекватно. Я не кажу про те, що прості люди повинні страждати. Але водночас Україна має захищати свої інтереси. Бо сьогодні завдяки п'ятій колонії, завдяки комуністам, завдяки регіоналам, які потакали агресії Кремля, ми втратили де-факто Крим. Завтра, якщо ми будемо далі миротворці, якщо ми будемо потакати, ми втратимо всю Україну. Я ще раз повторюю, українська влада сьогодні діє неадекватно, діють за подіями. Замість того, щоб випереджати події, замість того, щоб прогнозувати події і діяти на випередження. Ми сьогодні через це маємо де-факто російську окупацію в Криму. Для того, щоб ми не втратили східну територію, для того, щоб російські танки, не стояли в Києві. Я пропоную план дій, який дасть можливість захистити Україну. Я закликаю до повної мобілізації. Не до часткової мобілізації, як сьогодні
сьогодні проголосували, до повної мобілізації. Мільйони українських чоловіків тримали в руках зброю, служили в радянській армії. Треба дати можливість їм, людям, захищати Україну. Треба заборонити трансляцію в Україні російських пропагандистських каналів, які брешуть, які туфту несуть, які займаються рупором, це пропагандистський рупор, а не інформація. У вас народ зрілий? Ви хотите народу, да? Но если вы призываете людей воевать и дать им оружие, то они зрелые люди. Они могут... Савик, вы меня не почули. Я не закликаю воювати. Українці – це мирний народ. Ми ні з ким на кого першими не нападали, ми ні з ким не воюємо. Але коли чобіт окупанта приходить на українську землю, завдання наше – захищати нашу землю. Ми не закликаємо воювати, ми кажемо, що ми маємо оборонятись і ми маємо звільнити нашу країну від окупації. Але якщо ви закроєте російські канали, то ви дадите ще один козир Кремлю. Послухайте, давайте говорити так. Іра, вибач. Ми нормальні люди, ми можемо відрізнити пропаганду? Послухайте мене, ми нормальні люди, але сьогодні російські канали виступають елементами пропагандистської війни. Це третє тисячоліття. Війна – це не тільки танки і пулемети. Війна – це засоби масової інформації. І коли засоби масової інформації виконують функції елементів війни, ми маємо діяти адекватно. Зверніть увагу, в Криму заборонили усі наші канали. Ми маємо діяти адекватно. Ми не повинні займатися... Диктатори закривають канали. Послухайте, ми не диктатори. Ми країна, яка перебуває в стані нападу. Ми повинні захищати свої інтереси, в тому числі в інформаційній сфері. А можна? Я хочу сказати, що абсолютно очевидно, що для цього сепаратистського шабашу були використані міфи, які не існують в Україні, зокрема, що начебто є загроза російській мові. От я їхала сюди на ефір, знаєте, в ларьку купила газети в Києві. 12 щоденних українських, загальноукраїнських газет виходять російською мовою. Тільки одна з них двомовна, це газета «День». В Криму немає жодної, насправді, україномовної газети, всі вони російською мовою. Очевидно, що немає такої проблеми. І хотілося б просто, щоб наші дорогі кримчани, вони все-таки включали розум і от ставили питання, так що є для них загрозою? Те, що там була корупція, що там ніколи не було гарячої води, те, що Константінов, який займався не політикою, а бізнесом, вкрав оці всі найкращі території, забудував їх своїми готелями, будинками, і прості кримчани не могли вийти до пляжу. Ось це була проблема. І ось коли українці всі повстали проти корупційної влади, і ми могли очікувати тільки підтримки, дійсно, якась частина наших же співгромадян всунула ножа в спину, будемо називати речі своїми іменами, тому що вони зробили це на благодатній почві. Попередня влада 4 роки будувала свою політику на політиці розкола. А ви знаєте, дорогі кримчани і всі інші громадяни України, що в нас 2 останніх міністра оборони і 2 останніх керівника Служби безпеки були людьми з російськими паспортами, чи ФСБ мали круто при собі. Вони планомірно розколювали армію. Янукович тут був агентом іншої країни, все це розколював. І тому, насправді, я хочу сказати гарячим головам, які тут зараз зі мною сидять, що абсолютно очевидно, що українська армія, вона була розвалена, і їй потрібно було хоча б тиждень, щоб оговтатися. Україна втратила 105 життів за 2 тижні. Це страшні втрати. Хто би посмів, знаєте, давати такий наказ, що давайте, йдемо в бой, шашка і наголова, з дерев'яними щитами проти оцього безумця, який нам розповідає, що в нього є зброя і армія, і вона готова кидати зараз бомби на Крим. І ядерно. І мені здається, що абсолютно очевидно, що наше керівництво країни зважувало дві речі. Перше, патріотизм, необхідність утримати Крим. І будемо говорити відверто, що така спецоперація неможлива була в жодному іншому регіоні, тому що в Криму більше було сепаратистів. Друге, це зберегти життя кожного українця. І я хочу звернути увагу зараз кримчан, кримчани, дорогі. От були ті люди, хто завели до вас БТРи, і це було окупаційне російське військо, і вони готові були вас бити. А українці ми всі захищали кожне життя. Будь ласка. Я не знаю, може по телефону родичі їх передадуть. Знаєте, це сарафанне радіо. Я прошу всіх родичів або знайомих, хто насправді має родичів у Криму, ви скажіть про те, що українське керівництво билося за кожне життя. Ось тепер, що зроблено за останній тиждень, що є дуже важливо, да? Сьогодні ми на 7 мільярдів збільшили фінансування української армії, щоб хлопцям було хоча б паливо заправити ось ці БТРи і машини, якими мають вони їхати захищати Україну. Так само створена Національна гвардія, яка у себе
буде таким елітним військом і зможе все це захищати. Знаєте, я представляю партію «Удар». От Віталій Кличко, він за останні кілька днів об'їздив кілька гарнізонів, зокрема Житомирську, Чернігівську область. І він говорить дійсно про високий бойовий дух наших хлопців, які підняли насправді таке поняття як офіцер. Вони повернули таке поняття як честь офіцера сюди. Сьогодні армія має підтримку всього суспільства, але дійсно, чи адекватними є відповідь українського керівництва на виклики? Я вважаю, я хочу сказати, як жінка, що дуже важливо те, що сьогодні всі майже чоловіки записалися самі, пішли в армію і записалися служити в ці мобілізації. Вони готові до мобілізації. Ось це ключове. Путін має розуміти, що він отримає тут такий спротив, якого він навіть не очікує. Оце ключове. Далі. На мене, я підтримую тут думку вашу, Олексій, і з тобою я тут буду сперечатися, Олеже. Ми маємо вимагати більш адекватної оцінки світової спільноти. Україна єдина країна в світі, яка відмовилась від ядерної зброї. Як сьогодні можна говорити дипломатам, не перебувай мене, будь ласка, мене. Хіба ви забули? Ви знаєте, не забули, тому що сьогодні весь світ говорить... Росія забула. Ну, не перебувай мене. Я прошу, я скажу останню фразу і будеш говорити. Сьогодні весь світ говорить про скорочення озброєнь з іншими країнами. Хто погодиться на це, якщо я приклад України, чесної країни, яка відмовилася від зброї. Всі будуть сміятися над тими, хто запропонує роззброєння, бо скажуть, про що ви говорите. І мені здається, що нам дуже важливо сьогодні об'єднатися в тому, щоб тиск на наших партнерів посилювати і вимагати від них більш адекватно захищати Україну. Але я погоджуюся з Олегом в тому, що ми бачимо, це дуже важливо, неадекватну реакцію на ситуацію в країні, починаючи з деяких олігархів, я говорю в тому числі про Ріната Ахметова, який позиціонувався 4 роки як всесильний господар Донецька. Сьогодні якийсь там Губарів у нас всесильний господар. Що це таке? Потрібно сьогодні, мені здається, олігархи так дуже довго вскармлювали Януковича. Їх відповідальність за те, що трапилося в країні, за оці 105 смертей є величезна. І сьогодні вони мають бути з народом, мають більш адекватно оцих тітушек-братушек, які заїжджають з Росії, виганяти разом з нашими силовими структурами звідти. Так само це стосується губернатора Луганської області, який десь сховався, там в нього референдуми відбуваються. Як позитивний приклад, я проведу Дніпропетровськ, де Коломойський насправді дуже адекватно реагує на ті виклики, які так само намагалися ставити перед Дніпропетровською області. Тому сьогодні дуже важливо об'єднатися політичним партіям, об'єднатися багатим людям, громадським організаціям, щоб разом давати оцю відповідь. І я погоджуюсь повністю з вами, маємо називати речі своїми іменами. В парламенті працює п'ята колона. Вибачте, ми голосуємо за зміни до бюджету. Дорогі ветерани, дорогі старі люди, які голосували за оцих нелюдів просто, які сьогодні засідають в парламенті, називаються комуністами. Ви знаєте, що їх зарплата 15 тисяч гривень. Пенсія, це ваша годова пенсія. І пенсія 20 тисяч гривень на місяць. І ці люди ні за що не голосують. Вони нічого не голосують, навіть не військові закони, а навіть бюджет. Оце, щоб відібрати від депутатів і віддати нашій армії. Вони не голосували за скасування депутатських пільг. Тому ми дуже вас просимо жодного голосу більше ніколи комуністів і підтримати нас в тому, що ця партія має бути заборонена. Я запропонував у проєкті постанови позбавити депутатських мандатів тих депутатів, які агітували за розкол України, сепаратистів, Царьов, Колісниченко, ДЗОС, Дейч, Мірімський, Янукович-молодший, припинити виплачувати зарплату половина Верховної Ради, ну, менша половина, від партії регіонів, від комуністів. Подивіться, Сіменєнка останній місяць в Верховній Раді немає, а зарплата йому капає. Позбавити їх депутатських мандатів і зарплати. Це перше. І друге. Іра згадала за Луганщину. Насправді ситуація на Луганщині, як ви бачите, трохи стабілізувалась. За рахунок наших рішучих і активних дій. Треба, коли ми бачимо сепаратистські рухи, треба що робити? Вам розкаже будь-яка спецслужба. Зачинщиків видірнути в тюрму, бо сепаратисти – це як терористи. Розумієте, я поважаю людину з іншими політичними поглядами. Він може бути регіонал, він може бути комуніст. Хай він має свої погляди, я не маю нічого проти. Але коли вони виходять під прапорами іноземної держави і закликають до розколу, до введення військ, до від'єднання моєї рідної Луганщини до Росії, це мої персональні вороги, з якими розмова коротка.
коротка, наручники на руки і в тюрму. І от якби влада діяла адекватно, у тому ж Донецьку, у тому ж Луганську, у тому Харкові, я питаю, чи досі на свободі Жилін ходить, керівник харківської організації «Оплот», який б'є патріотів. Я питаю, чому досі ходять на свободі інші сепаратисти, які всі відомі в Луганську, хто фінансує, Єфремов, керівник партії регіонів, фінансує сепаратистські мітинги в Луганську. У Харкові ті ж сепаратисти фінансують мітинги, які очолюють Добкін і тому подібне. Тобто треба діяти адекватно, зачинщиків видірнути, економічне коріння сепаратизму видірнути, і воно все зупиниться, бо насправді немає підстав. 80% жителів Луганщини, 80% загалом жителів Донецька, вони за єдину Україну. Мути 3 тисячі людей, із них 30 лідерів. Пов'язати, посадити і за законами військового часу до відповідальності. Два слова хотілося б прокоментувати. Ірина сказала, от ми несколько раз говоримо, а слышать ли нас кримчане, Потому что надо прекращать обращаться к крымчанам из Киева. Надо ехать в Крым, надо разговаривать в Крыму. Я к людям. 5 годин за ручки взял. Ну, слушайте, а я ехал и 3 раза был в Крыму. Так тебя никто не знает, того ты и проехал. Слава Богу, Олег, что вы ехали. Это на самом деле большой вам плюс. Я могу сказать, 28 февраля, когда я увидел, что там происходит, и начал обрывать телефоны всех политиков, которых я знаю, прилетел один Петр Порошенко и пытался что-то сделать. И хорошо, что приехали еще народные депутаты, но когда звучит, что мы сегодня ходим по воинским частям Житомир-Чернигов, это супер. Надо ходить по воинским частям в Бельбеке, в Перевальном, в Севастополе, потому что там ребята чувствуют себя совершенно... Если ну, вот не то, что нам сказали, Марк Франтік, да? Услышать жесткие команды из Киева. Что там минулого тижня, я розкажу. Минулого тижня я полетів у Крим відвідати наші військові частини, поспілкуватися з татарами, підтримати наших людей. Мене бандити-гопніки, які називають себе самообороною Крима, затримали в аеропорту. 5 годин тримали в заручниках. Хотіли обміняти мене на Губарєва, так званого народного губернатора Донеччини. Я їм відповів словами Сталіна, якому пропонували сина на Павлюса поміняти, що фельдмаршала на солдата не міняють. Кажу, міняйте мене на Януковича. От я готовий поїхати в Росію, ви віддайте нам Януковича. Вони відпустили мене назад до Києва. От Гончаренко розказує, що 2 дні тому, позавчора, він був на участку, де голосувала Ксьонова. Учора. От якби я вчора зміг потрапити на участок, де голосувала Ксьонова, Ксьонов живий би звідти не вийшов. А ти тут сидиш, а Ксьонов полетів у Москву. У вас щось лічне? Ні, нічого лічне. Просто якщо є можливість видірнути сепаратистів. Якщо є можливість. Я пройшов на участок к Аксенову, чому там, где Аксенов було 20 человек. Живий, а потому что вокруг него автоматчики с обжарками. Зато Аксенов увидел украинский флаг. И вчера на всем голосовании единственная акция против того, что они называют якобы референдум под дулом автоматов, это было то, что я был с украинским флагом, там, где был Аксенов, куда не встали никого. Подожди, ну как он мог, ну что? Андрей, да, там 10 на 1, а тут 1 на 20. Ну это хорошее. Очень хорошее. Андрей Ларионов. Я думаю, если бы каждый народный депутат Украины и каждый депутат областного городского совета поехал бы в Крым и прорвался на тот или иной участок, не обязательно к Аксенову, где автоматчики с овчарками и в масках. Такое я видел только в фильмах про Великую Отечественную войну, там фашисты так показывают. Так если бы поехали они, то тогда бы этот референдум был бы сорван. И не могла бы сегодня Россия говорить, шикарная картинка, значит, все спокойно, как на кладбище. Подождите, хорошо. Я вас прошу, мы же не программа фронтовых воспоминаний. Будь ласка, минулого тижня я виступив в Верховній Раді з ініціативою провести засідання Верховної Ради в Криму. Я пропонував, щоб всі 450 депутатів поїхали до Криму, і щоб ми там провели засідання. На жаль, мене не почули. Подумайте о зрителе, который нас смотрит. Люди хотят понять, что происходит. А мы воспоминаем... то, что у нас отторгли территорию. Несмотря на все разговоры, мы сейчас говорим, вот, обращается президента, который 5 дней, не знаю, почему не занимался вопросом Крыма, когда стал уже его президента. Не приезжал. Я говорю, а его президента? Вы не знаете, кто его президента? Вы же за него голосовали. Кто его президента в Украине? Вы знаете? А, так вот, Александр он Турчинов сегодня выступает и говорит, что все нормально, мы, все будет хорошо, все нехорошо. У нас отторгли территорию, мы с этим будем, мы не должны это никогда признать, это понятно. Мы должны с этим бороться, это понятно. Но на ближайшие 5-7 лет
Мы не будем контролировать эту территорию, это нужно четко понимать. И если мы хотим через 5-7 лет контролировать, то мы должны сегодня сформировать стратегию. Подождите, я хочу, Андрей, мы дойдем до стратегии. Вот скажите мне, пожалуйста, меры, которые предприняли Соединенные Штаты, и президент сказал, что это серьезные меры, и он дал понять, что будут дальше приниматься меры, не дай бог Москва решит пойти дальше. Подождите, вы можете выяснять отношения вне студии? Нет, кто кому платит, кто кого берет, кто кого любит? Вы не серьезные люди тогда. Олег, постойте, я хочу задать вопрос. Значит, вот есть Владислав Сурков, главный стратег, бывший или нынешний, не знаю, Сергей Глазьев, Леонид Слуцкий, Дмитрий Рогозин, так далее, да, вот. Счета заморожены, компании их работать не могут, а у них есть свои компании, как чтобы они ни говорили. И виз у них не будет ни в Евросоюз, ни в Соединенные Штаты. Значит, конечно, они шутят. Вот Дмитрий Рогозин, посмотрите на его твиттер, он это отправил как бы прямо Обаме, да, товарищ Обама. А это санкции, это украинцы, против которых санкции. Так вот скажите, это вот Рогозин. Да, вот. Товарищ Обама, а что делать тем, у кого нет ни счета, ни собственности за границей? Или вы об этом не подумали? Это хорошая мина при плохой игре, или это серьезный, это первый шаг серьезный, как говорит Барак Обама? Вы знаете, можно посмотреть по реакции интернета на вот эти санкции. Интернет расхохотался по этому поводу. Никто это не воспринял как нечто серьезное. Если бы такие решения были приняты еще 6 лет тому назад, когда была совершена российская агрессия против Грузии, то, возможно, тогда не было бы этой агрессии против Украины. Сейчас это не воспринимается как нечто серьезное. Вообще, комментарий к тому, что делает сейчас Обама и американская администрация, это басня Крылова «Кот и повар». Повар читает нотации, а Васька слушает, да ест. Это аналог абсолютный. Дело в том, что, значит, с одной стороны, читают там нотации, читают Библию или читают, вызывают каким-то чувством, а с другой стороны, просто агрессор совершает свои действия. Это первое. Второе, я хотел бы сказать. Вот мое обращение вообще к Украине, к украинцам, к украинскому обществу, к украинской власти, хотя я не уверен, что украинская власть сейчас что-то может сделать. Но самое главное, даже не потерять территорию, о которой говорит Алексей, это люди. Чего Украина не может себе позволить, это бросить тех людей, которые сейчас находятся на оккупированной территории. Там находятся украинские военнослужащие, которые исключительно достойно и мужественно себя вели всегда и продолжают себя вести, остаются верными своей присяге. Там находятся семьи военнослужащих, жены и дети, которые оказываются уже в состоянии заложников, а могут оказаться в состоянии военнопленных. Там находится крымско-татарский народ, который нельзя бросать, который ведет себя исключительно достойно и находится полностью, остается верным Украине. Там остаются украинцы, чистые украинцы, несколько сот тысяч украинцев, которые остаются. Там остаются русские граждане Украины, которые не хотят идти под авторитарную Россию, под оккупационный режим. Эти сотни тысяч, может, миллионы людей нельзя оставлять там. Нельзя оставлять их брошенными. И вот самая главная задача сейчас для всей Украины – спасти этих людей. Как? Другой вопрос. Но их нельзя бросать там, потому что это будет несмываемое пятно позора на всей Украине, если они там будут брошены. И последний пункт, потому что, наверное, я уже не успею сказать, но это очень важный вопрос. Особенно по поводу этого ядерного шантажа, который ведет и Путин, и всякие его, так сказать, подпевалы. Я хочу сказать, что Путин не просто открыл ящик Пандоры, мы об этом много раз говорили в последние дни. Путин открыл ядерный ящик Пандоры. Потому что, разорвав Будапештский меморандум, он показал, что гарантии великих держав о территориальной целостности государств, отказывающихся от ядерного оружия, не стоит ничего. Это означает, что любое государство, задумывающееся о сохранении своей территориальной целостности, теперь понимает, что единственный способ этого добиться – приобрести ядерное оружие. В настоящее время ядерные технологии не стоят так дорого, технически это доступно, финансовые средства есть. Есть несколько десятков государств в мире, начиная с Ирана и Северной Кореи, которые теперь получают абсолютно легитимное право приобрести ядерное оружие. Причем очень многие из этих государств находятся по периметру российской границы.
причем как старой границы, так и внутри границы. Более того, они понимают, что у России, точнее у нынешнего российского лидера, могут в любой момент появиться претензии к своим соседям. И это явное приглашение к десяткам государств немедленно приобрести ядерное оружие, немедленно начать вооружаться и направлять это оружие против кого? Против того, откуда за последние 6 лет дважды начиналась агрессия с нарушением, грубейшим нарушением международного права. Это на самом деле, прежде всего, это, конечно, трагедия для Украины, это трагедия для наших двух народов, динамит такой подошел, но это чудовищная трагедия для России и для русского народа. Потому что в данном случае это приглашение всего мира в поход против агрессора, сидящего в Кремле. Я не відкрию військову таємницю, коли скажу, що в Україні є можливість відновити ядерний статус упродовж 3 місяців. Я говорив із науковцями, у нас дуже потужна і наукова база, і технологічний цикл є для того, щоб зробити, відновити ядерну зброю. Але Україна мирна країна, і ми цим не займаємося, і наскільки я знаю волю політичного керівництва, ми і не будемо цього робити. Бо ми не збираємося нікого шантажувати. Але водночас ми вимагаємо від країн гарантів, щоб вони реально не тільки санкції там заблокували рахунки, да? Є він той рахунок чи нема, то питання друге, а реальні конкретні дії, зокрема, в першу чергу економічні, закрити ринки для Росії, припинити брати російський газ, адже Росія сидить на нафтовій, на газовій голці тощо. Що стосується, до речі, Путіна, вони ж взагалі кремлівські ці циніки. Ви чули сьогодні заяву Міністерства закордонних справ Росії, де вони вже знову гарантують територіальну цілісність України, відтяпали в нас Крим і тепер кажуть, і давайте створимо тепер групу дружби, підтримки, да, України. І якщо Україна відмовиться від євроінтеграції, якщо Україна запровадить федералізм, якщо Україна запровадить другу російську мову, ми їй гарантуємо недоторканність. Ну ми вже побачили, чого коштують гарантії Росії. Як казав канцлер Бісмарк, гарантії Росії не коштують паперу, на якому вони підписані. І тому я кажу, що ми сьогодні зовсім не повинні покладатись на гарантії Росії, не піддаватися більшенню. Давайте мы людям скажем, которые нас смотрят. Да? Россия настаивает на принятии новой федеративной конституции Украины, в которой, в частности, должен быть закреплен государственный статус русского языка, внеблоковый статус Украины. При федеративном устройстве регионы будут иметь широкие полномочия, в том числе в вопросах внешних межрегиональных связей при обеспечении защиты прав национальных меньшинств. Обязательным условием является признание права крымчан определить свою судьбу в соответствии с результатами свободного волеизъявления и так далее. Первое. Так, вот мы видим. Я просто не понимаю, с какого... По какому праву Росія диктує условия? Ми хочемо попросити Росію, хай вона дасть нам можливість у власному домі розібратися саме щодо устрою держави тощо. У Верховній Раді створена комісія по напрацюванню змін до Конституції. Цілком зрозуміло, що та централізація бюджету і владних повноважень, які є в Києві, це ненормально. Коли голова сільради, мер міста повинен ходити до Києва за субвенціями, за дотаціями і так далі. Тому ці зміни до Конституції, які ми напрацюємо, вони передбачатимуть передання максимальних повноважень, да, на місця, але при цьому ні про який федеративний устрій не може йти мови, бо сила нашої країни в унітарності, в єдності. Наша історія показує, що федералізм веде до розколу. Ми не можемо бути федеративною державою. Мені здається, що все, що робить зараз Росія, вона робить з двох позицій. Перша, величезні особисті економічні проблеми, величезні проблеми соціальні, і для того, щоб просто закрити на це очі, що росіян, вони починають розповідати байки про Україну. Нехай в себе наведуть порядок і лад. Нехай в себе розберуться з нацменшинами. До речі, нехай дадуть статус так само територіальної мови тим 11 мільйонам українцям, які проживають в тому числі і компактно в деяких регіонах Росії. І друга мета оцього бардака, який намагається в Україні влаштувати Кремль, це, звичайно, зрив президентських виборів. Тому що абсолютно очевидно, що... ніколи Путін не приховував, що головна трагедія в житті – це розпад Совєтського Союзу. І під кінець свого життя, ну, тобто він вже не молода людина, 60 років, він намагається, да, там, зібрати оцей Радянський Союз і увійти в історію собирателем Совєтського Союзу за рахунок України в першу чергу. Тому це він все робить. Для цього він зацікавлений в розчлененні України і в дестабілізації. І Росія все робить для того. Це одна із складових сценаріїв. Це зрив виборів 25 травня президентських.
Тому головне завдання, одне з головних завдань нової влади для стабілізації ситуації в Україні – проведення чесних демократичних виборів, які допоможуть так само і створити всю необхідну вертикаль влади, і провести ті реформи і зміни, які потрібно в Україні, в тому числі по децентралізації влади. Тому що агент Кремля Янукович все в себе в руках збирав. Очевидно, що майбутній президент України, який буде проєвропейським, який буде демократичним, він буде готовий ділитися повноваженнями. Андрій, якщо я не ошибаюсь, то союзники, побідівши во Второй мировой, даже нацистская Германия, ну уже пост, да, не ставили таких условий, уж таких уж жестких и конкретных. Да, денацификация, демократизация, да, я бы еще хотел сказать, то, что вывешивается на сайте МИДа России, ну там много всяких вещей вывешивается, это одно дело. Что меня действительно беспокоит, что некоторые положения этого заявления уже были воспроизведены в речах президента Обамы, государственного секретаря Керри. А я обратил бы внимание прежде всего на эти части, потому что то, что сейчас происходит, вот этот текст заявления, он практически текстуально совпадает с Мюнхенским соглашением от 30 сентября 1938 года, когда четыре великие державы того времени решили судьбу Чехословакии, забрали Судетскую область и, кстати, гарантировали территориальную неприкосновенность оставшейся территории Чехословакии. Но они были не сильные. Вот. Ни Франция, ни Великобритания. Сегодня они же сильные. Чего стоила линия Мажино? Тогда это были великие державы Европы конца 30-х годов. Я хочу просто сказать, что если украинские власти сегодняшние согласятся сейчас с этими требованиями, и я боюсь сказать даже с любым из этих требований, потому что любой из этих требований... Это нереально. Я не знаю, кто с этим согласится. Я не знаю. Требования о разоружении... Никто не согласится, я уверен, с этим. И не получит поддержку Украины. Но вот я бы хотел сказать, что если такое произойдет, это будет означать полное согласие с требованиями агрессора. В 1938 году вот Андрей Ларионов вспомнил о Мюнхенской конференции, когда Чемберлен вернулся и махал, я привез вам мир, через три года началась война. И, кстати, началась с такой же провокации, как Путин сейчас в Крыму сделал. Гитлер переодел своих солдат в польскую форму, напал на радиостанцию в Глевице и, мол, Польша угрожает интересам Германии. Путин то же самое. По пути Гитлера. Интересам русскоязычных в Крыму угрожают бандеровцы, которых там никогда не было и нет. И поэтому нужно вести туда войска. Поэтому понятно, что сегодня исторический шанс для нашей страны, вот через вот эти трудности, даже через войну, избрать свой шлях, путь в Европу. Мы должны ни в коем случае не отказываться от евроинтеграции. Мы должны немедленно подавать заявку о вступлении в НАТО, о вступлении в Евросоюз. Мы должны сегодня просить наших союзников, если они сами не могут, пускай нам помогут оружием, вооружением, техникой и так дальше. Потому что за 4 года Ира Геращенко правильно говорила. Министерством обороны, службой безопасности руководили представители, агенты российских спецслужб, которые имели одну цель – развалить страну, развалить армию, развалить спецслужбы. И про что я хотел бы сказать надзвичайно важное. Мы мирный народ. Але я хочу, чтобы Путин знал. Я скажу на его языке, потому что они говорят, что русскоязычным гражданам Украины что-то угрожает. Ничего не угрожает. Я скажу на языке, который понятен Путину. Владимир Владимирович, Путин. Украинцы мирный народ. Мы никогда первыми не начинали войну, мы никогда ни на кого не нападали. Но если вы к нам придете с мечом, от меча и здесь же и погибнете. Мы вас предупреждаем, мы будем воевать за каждую пять нашей земли. Мы будем воевать за каждое село. За каждую улицу, за каждый дом. И Украина никогда не сдастся. Никогда. Никогда. И никому. Но смотрите, но все же... Могу я вам задать один вопрос? Мне, пожалуйста. Вот неожиданно такой вещь. Вы мне задайте вопрос, а Лешко будет отвечать. Хорошо. Всегда так. Да. Я слышал о том, что вы в аудитории вашей, вот, которая собирается, проводили опрос о том, каково отношение людей по отношению к НАТО, возможному вхождению в состав НАТО. Не могли бы вы поделиться с нами и со слушателями? Да, мы задавали этот вопрос, мы задаем, и... Когда данные уже будут немножко более объективные, мы его покажем всей Украине. Но сейчас тенденция, большинство
Нет, уже большинство. Уже за, уже практически 60%. А чему? 60% за вступление в НАТО. А можно вас попросить еще один вопрос добавить? А про как русский отнесутся? Язык? Нет, про ядерное оружие. Мы вот как-то эту тему коснулись и ушли. Мы мирный народ, это все хорошо. Надо сегодня, с моей точки зрения, абсолютно четко сказать нашим, всему миру и нашим западным партнерам, ну, говорить с Россией как с гарантом нашей безопасности, ну, все понятно, какой она гарант. Значит, есть США и Великобритания. Надо сказать, или вы действительно что-то сделаете для того, чтобы выполнить эти гарантии, либо мы возвращаем ядерное оружие, возвращаем себе свой ядерный статус. А если они скажут, хорошо, мы разместим противоракетную оборону на территории Украины. Мы готовы. Они пусть скажут нам какой-то набор мероприятий, который остановит действия России. Вот смотрите, смотрите. Потому что я думаю, что Алексей, смотрите, санкции сегодня против главы Черноморского флота или господина Сечина или Рогозина остановят Владимира Путина. Но мне это смешно. Я думаю, что это первый шаг. Я думаю, что это первый шаг. Но Бог, если это смотрите, так. Сегодня но НАТО. Этот шаг 3 недели агрессии. Сегодня в том, подожди, Саня, проблема в том, что мы, разумеете, у нас 105 найкращих синів України загинуло. А, да, и мы пожалуйста, давайте покажем. Можем показать. Режима, раз уже Андрей Ларионов сказал, я скрывать ничего не собираюсь. У нас по пятницам вся Украина. Мы первый раз задали этот вопрос. Первый раз. Да, мы его не задавали. Да, должна ли Украина вступить в НАТО? 58% да. Украинцы можем дать по регионам, если можно. Украинцы починають усвідомлювати, люди побачили, що реально Україна, маючи позаблоковий статус, до речі, в оцій вимозі сьогодні Міністерства закордонних справ Росії є вимога, посмотрите, Запад України, посмотрите, Запад України 78% за НАТО. Це логічно. Дальше, сейчас, все покажем. Вот схід. 43% за НАТО, восток України. Это у нас центр, 64% за. І зараз посмотрим на юг. Юг – это 49% за. Да, только есть одна проблема, и нам надо это говорить. В уставе НАТО сказано, что страна с иностранной базой на территории, а у нас это Севастополь, и с замороженным конфликтом, а он у нас уже есть, это Крым, никто в НАТО нас, согласно уставу НАТО, Западная Германия стала членом НАТО, при том, что треть территории была занята, оккупирована другими войсками, там находились батареи. А вы не видите, что к нам относятся иначе, чем Западная Германия? В данном случае я хотел бы сказать, дело не в том, я бы обратил ваше внимание на то, что вам не надо решать американские проблемы, что решать Обаме, что решать Меркель и так далее. Вы решайте украинские дела. Что нужно сделать Украине? А если нас годами будут принимать в НАТО, то в это время мы должны действовать. Я бы хотел сказать, вы решайте свои проблемы. Все остальное придет, если вы будете делать то, что нужно. Сьогоднішні події, які відбуваються навколо України, показали, що позаблоковий статус України не дає гарантій безпеки нашої держави. Тому чи в НАТО ми будемо, чи якийсь інший військово-політичний союз створювати. Я кажу, наприклад, створювати якісь там особливе партнерство і так далі. Але цілком очевидно, що Україна має позбавлятися позаблокового статусу. Сьогодні НАТО об'явило об отмені июльських планових учень з Росії, мотивируя эту ситуацию в Украине, да, назвав это самым, вот смотри, НАТО самым серьезным кризисом после окончания холодной войны. Она снова началась уже. Фактически, холодная война снова началась. Ну, холодная. Она еще один дуже цікавий факт нашим глядачам. Ми з Андрієм Ларіоновим до передачі говорили. Слухайте, Путін унікальна людина. Вперше із 45-го року він третій диктатор, хто загарбує чужу землю. Перший був Саддам Хусейн, Кувейт. Другий – Слободан Мілошевич, Боснія-Герцеговина. Третій – Путін, Крим. Тобто, це людина, яка за останні 70 років вдається до агресії на чужу державу. Слідує подумати о судьбі тих людей, хто як вони закінчили, такі, да. Хусейн, Мілошевич як закінчив, так само закінчив Путін. Дуже важливо розраховувати на чью-то допомогу, але дуже важливо бути самим сильним. Но ви підтримуєте те, що сказав Андрій Ларіонов, що не можна покидать людей в Криму. Ви знаєте, якраз я почала з цього свій виступ, і я сказала, що і нова влада, і та політична сила, яку я представляю, ми в першу чергу дбаємо про тих людей, які є українцями, громадянами України, які насправді сьогодні захищають Україну. В першу чергу це військові, їх родини, кримські татари, які є більшими українцями, ніж деякі покидьки з українськими прізвищами, які здають Україну в парламенті. І тому ще раз наголошую, збільшено бюджет,
на утримання армії. В першу чергу це будуть суми іти на ті гарнізони, на тих військових, які в Криму сьогодні гідно захищають Україну. Очевидно, що кожна родина військових, яка захоче виїхати, вона знайде собі таку можливість, щоб тимчасово жити в тих регіонах, де вона буде під захистом. Так само ми маємо терміново прийняти ті відповідні закони, які забезпечать соціальні гарантії кожному кримчанину, який сьогодні просто є українцем і тримає Україну в серці в окупованому Криму. Я хочу сказати нашим глядачам, в умовах надзвичайних подій найважливіше зберігати спокій. Я хочу сказати, що Крим є і буде українським. Ви задали вопрос, по какому праву Росія нам диктує, як жити? К сожалению, по праву сильного. Нам треба стати сильними, щоб нам ніхто не диктував. Спасибо, Олексій Гончаренко, Олег Ляшко, спасибо, Андрій Ларіонов, спасибо. До завтра в 21:40, по-моему.